Руки геть від шинника. З таким гаслом діти, батьки та керівники гуртків вийшли на мітинг під міську раду. Зібралось близько сотні людей. Вимагали, аби проєкт рішення про ліквідацію комплексу відкликали. Чи вдалось докричатись до владців, Євгенія Москалець знає. З плакатами, медалями та кубками у руках вони збираються перед міською радою. Скандують шинник дітям та вимагають, щоб до них вийшов мер. Попереду стоять діти. Вони – призери всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Займаються танцями та вокалом роками. Кажуть, прощатися із шинником не збираються. Шинник дуже хороший. Надо його захищати. Много чого навчився там. У нас дружний колектив, навіть не колектив, а більше сім'я. Тому що ми там і дружні, і ходимо з дитинства. Проєкт рішення про ліквідацію шинника з'явився на сайті міської ради минулого тижня. На це відразу відреагували користувачі соцмереж. Запустили хештег «Сейвшинник». Писали, що не хочуть закриття комплексу, бо це єдиний палац культури на весь район. Фізично уїжджати в інший район просто немає можливості. Тому діти перестануть займатися, крім школи, потім у нас буде двор. Два дні тому з батьками та керівниками гуртків зустрівся начальник міського управління культури Євген Хорошилов. Він пояснив, що шинник закривати не будуть, а переведуть на баланс іншого комунального підприємства. Однак працівники комплексу в це не вірять. В проєкті рішення нічого об этом не написано. Цель і причини ліквідації нам ніхто до сих пор не озвучив. Мої предположення – либо продати частним людям, либо просто закрити. Через півгодини мітингу діти починають танцювати просто на ганку міської ради. І вже під кінець до них виходить Євген Хорошилов. Запевняє, що передача іншому комунальному підприємству ніяк не вплине на роботу гуртків. Однак на яке саме КП передадуть шинок, відповісти не може. Чим зв'язана передача другому комунальному підприємству? Ще раз, я не можу відповісти на це питання. Зрештою, домовляються, що у понеділок зберуть робочу групу і разом з батьками та працівниками шинника доопрацюють проєкт рішення, аби встигнути до сесії. Євгенія Москалець та Євген Дрозд. Деталі.